бачив, як заходить сонце. Чи ти коли-небудь бачив, як сідає сонце? Як сідає сонце? Чи ти коли-небудь чув, як літають бджоли? Чи ти коли-небудь чув, як літають бджоли? Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. Бо якщо ти не чув і не бачив, тоді значить є. Чи ти бачив, як пишуть книжку? Чи ти коли-небудь бачив, як пишуть книжку? Чи ти бачив, як пишуть книжку? Чи ти коли-небудь бачив, як пишуть книжку? Чи ти чув, як співають пісню? Чи ти коли-небудь чув, як співають пісню? Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. Бо якщо ти не чув і не бачив, тоді значить ні. Бачив, як плачуть і сміються діти, як ростуть міста, як пахнуть квіти. Чи ти крилами дихав, як азовський вітер, як проходять гості життю радіти? Чи ти відчув любити, а значить бачив, як плачуть і сміються діти, як ростуть міста, як пахнуть квіти. Чи ти крилами дихав, як азовський вітер, як приходять в гості життю радіти? Чи ти відчув любити, а значить вічно жити? Це тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. Бо якщо ти дивився і не бачив, тоді значить ні. Тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. Бо якщо ти слухав і не чув, тоді значить ні.
сідає сонце. Чи ти чув, як летають бджоли? Чи ти полюбуєш іначе, коли літають бджоли? Та ти Чи ти чув, як